Дівчинку з колосками після реставрації повернули до музею Голодомору. Скульптуру, що увічнює пам'ять мільйонів українців, убитих штучним голодом комуністичного тоталітарного режиму, вандали намагались зруйнувати в ніч на 22 серпня. Скульптура має назву «Гірка пам'ять дитинства», а в народі назва, як ми знаємо, «Дівчинка з колосками», ну так от вже почали говорити і так, ну, назва до неї так прив'язалася. А після того, коли ми викликали поліцію, до нас, ну, під'їхала національна поліція, каже: «О, з Оксанкою щось трапилося». Ми: «Чого з Оксанкою?» Ну, до 2011 року це був пост номер один, і Оксанка, завжди ми її патрулювали, щоб з нею все було добре, от ми дізналися, що вона тепер Оксанка ще. Оксанка тримає в руках 5 колосків, що нагадують про репресивні радянські закони, спрямовані на українців. Поки ми живемо, ми мусимо, маємо пам'ятати. І це символ того, що сталося з українською нацією в 32-33 роках. Це символ тих, кого забрали дитинство, і символ того, в кого дитинства не було. Символічно, що ми повертаємо цю скульптуру. Ми нікому не дамо нашу пам'ять зламати, тому що без цієї пам'яті і майбутнього у нас немає. Серед ночі вандали вирвали скульптуру з п'єдесталу, втім значних ушкоджень не завдали. Під час реставрації одного з головних символів музею було відновлено постамент, створено табличку та ліквідовано усі пошкодження. На жаль, на момент акту вандалізму на території музею камери працювали без режиму запису. Сьогодні я попереджаю всіх майбутніх можливих людей, які хочуть споплюжити пам'ятник, що зараз територія музею Голодомору знаходиться під ретельним відеонаглядом з записом. Всі камери виведені на пульт управління «Безпечне місто», яке контролюється Національною поліцією. Ми продовжуємо пошук покидьків, які споплюжили скульптуру дівчинки. Камери музею не працювали через ремонтні роботи на його території. Поліція кваліфікувала пошкодження скульптури як хуліганство. Підозрюваних поки що не знайшли. Як стався цей акт вандалізму, він знайшов відгук по цілому світу. Ми як Світовий конгрес українців отримували інформацію, запити з різних куточків світу. Всі були дуже схвильовані, бо це справді дуже боляче і тяжко вразило українців. Музей Голодомору – єдиний у світі музей, що розповідає про геноцид української нації. Анатолій Васевич, Лідія Дмитрашко, Орест Пона, телеканал «Центральний».